Льодовиковий період такої ожеледиці у Києві не пам'ятають навіть старожили. Травматологи за кілька годин виконали норму. Украдена земля, як на Київщині, людські паї перетворюють на озера для багатіїв, а власники – безсилі. Розслідування вікон. Черепашечий порятунок. Як зі Столичного озера врятували вмерзлих у кригу рептилій і виявили чужоземну породу. Підсумок п'ятниці від вікон. Я Тетяна Висоцька. Вітаю вас. 500 аварій на шляхах лише в столиці за добу. По всій країні понад 170 населених пунктів без світла. Столицю і кілька областей так сковала ожеледиця, що шляхи і тротуари перетворилися на суцільну ковзанку. Крижана хроніка від Ореста Дремаловського. І сміх, і сльози. Так киянка намагається добратися додому. Навкарачки. Тротуар як скло. Підкорити вершину Андріївського узвозу цій дівчині так і не вдалось. Її уперті спроби сьогодні стали вірусними в інтернеті. Людяний дощ, що несподівано для комунальників випав напередодні, паралізував столицю. Город, в прямому смислі слова, превратився в поток. Пішоходи, приходять такі от квести. Справжній Армагеддон на проїжджій частині. За минулу добу у Києві більше 500 аварій. Приборкати стихію не вдається навіть досвідченим водіям. Машини скочуються на узбіччя, врізаються у стовпи та у заправки. Капець, чоловік в заправку завалився. Ребята, не їздіть на літній резині, тому що біда реальна. До колонки залишалися лічені метри. Да, шарик реально спас заправку. Комунальники вивели на вулиці важку техніку, почали посипати дорогу піском. І самі вскочили в халепу. Вантажівку закрутило на підйомі, машина протаранила припарковані авто. Це ви якось дуже різко, мабуть, їхали швидко, бо різко повертали? Ні, дружище, 20 км в час швидкість була. Ага. Дивись на обледеніння на тротуарі, отаке було і тут. А це вже ранок. Діти йдуть до школи, тримаються за паркан, падають. До ранку крижаний дощ ущух, але квест тривав. Устояти на ногах складно. Це жесть, це просто каток суцільний. Просто катитися можна, я от їду, я не йду, я їду. Міцно на своїх двох тримається тільки Сергій. На відміну від комунальників, до стихії він виявився готовим. Має спеціальне взуття. Добрий день. А розкажіть, як вам так вдається легко йти по кризі? Купив 3 роки назад. Це спеціально для таких ситуацій? Ага. І бувало, що вже надягали чи це? Перший раз. Легше по льду йти, ніж по асфальту, воно цокає. І вони знімають. Удобні. Це тільки для криги. Ну так, да, я бачу. Прибережу. Я навіть не можу стояти, а ви так легко стоїте. Чим більше вдавлюєш, тим воно краще. Хоча вночі наче й посипали, але й сьогодні аварія на аварії. Ця машина влетіла у стовп просто у середмісті Києва. А на цих кадрах авто викочується з подвір'я, гальма не спрацьовують. Уже майже добу у крижаному полоні не тільки столиця. На Хмельниччині через негоду скасували частину автобусних рейсів. На Волині та Житомирщині теж дороги заледеніли. Техніка працює буквально через 10 хвилин після того, як почали перші крупинки. Ну, чи то дощу, чи то снігу падати, зразу виїхала техніка, пішла в першу чергу по мостах, підйомах, спусках. За годину-дві все перетворилося на ковзанку. Я, в принципі, розумію, що прибрати все, там посипати неможливо. Також я знаю, що в місті не вистачає снігоприбральної техніки, і ми маємо відноситися з розумінням до таких складних погодних ситуацій. Ускладнений рух автошляхами і на Вінниччині. Учора рятувальники до пізньої ночі витягали машини, які знесло з дороги. За допомогою спецтехніки буксирували 2 рейсові автобуси, а на Хмельниччині через негоду скасували частину автобусних рейсів. Орес Дремаловський, Аліна Матвійчук, Борис Бондарчук та Артем Сорокін. Програма «Вікна СТБ». Тож у столичних травмпунктах увесь день невпинний конвейер і черги. Лише за кілька годин травматологи виконали денну норму сприймання ушкоджених і переламаних киян. Наша Поліна Спасенко повернулася з травматичного чергування. Пішов у лікарню і послізнувся, упав. Взагалі-то пан Анатолій прямував до іншого лікаря, але опинився у черзі на гіпс. Ну, от тільки що зробили травму. Мене, видите, написали тут мені щось бумагу. Ну, коротше, поламало. У травмпункті сьогодні конвеєр. Щойно одна людина виходить з перев'язки, уже привозять наступного з переламом. У мене перелом зі зміщення. От рука, права рука, біля зупинки.
Зміщення лучової кістки правої руки. В дворі було не дуже посипано. Щоб люди не вистоювали в чергах, лікарі тут одночасно приймають по 5-6 пацієнтів. У нас масове поступлення. Уже з самого утра з пересменки ми прийняли порядка 60 чоловік. Біля київської лікарні швидкої допомоги швидких ціла черга. Приїжджають і приїжджають нові машини. Привозять людей. У цього екіпажу четвертий виклик за зміну, і всі через ожеледь. В основному травми. Падіння на дорозі, це на тротуар. Не на дорозі, а на тротуарах. Обережно ковзає від машини медичка. Сьогодні це найпопулярніший спосіб пересування столичними дворами та тротуарами. Вранці йти безпечно можна було хіба що окремими дворами, де працюють сумлінні двірники. Ми завжди готові, а дорожники ніколи, бачите, вони так і не посипали. А ми сипали своє. У нас не падають. У вас во дворах не падають, так? Ні, коли в нас було наше все, наше, у нас було все нормально. Ой, дівчинка, воно впало, гляньте, бачите? Так тому що не сипане, сонце моє. Ми маємо розуміти, що одночасно в таких аномальних умовах посипати і обробити всі тротуари фактично неможливо. В Київавтодорі, де й мають у разі ожеледиці посипати тротуари, визнають – не встигають. Не вистачає рук і техніки, каже мер столиці. Уночі працювали понад 300 єдиниць спецтехніки, 36 бригад з ручного прибирання, понад 270 працівників. Дорожникам довелося обробляти одні ж ті ж самі ділянки вулиць по кілька разів. Триває постійна обробка тротуарів. Не вистачає дійсно і людей, техніки для того, щоб обробити одночасно в дуже стислі терміни. За даними КМДА, від початку доби до столичних травмпунктів звернулися понад 160 людей. Хоча реальні цифри можуть бути значно більше. Бо лише у цьому за кілька перших годин роботи надали допомогу понад півсотні травмованих киян. І ще до півдня у цьому травмпункті лікарі прийняли стільки травмованих, скільки зазвичай приймають за добу. Тому медики просять киян зайвий раз не виходити на вулицю, щоб не опинитися тут. Але, як ми помітили, окремі відчайдухи примудряються не те, що йти, а їхати по такій ковзанці на велосипеді. Поліна Спасенко, Артем Сорокін, Євген Зодоя, програма «Вікна», СТБ. Але попри крижаний колапс, є й кияни, які знають, як тішитися негодою. Коли столичні шляхи та тротуари стали картинкою з льодовикового періоду, на вулиці виїхав динозавр на ковзанах. Прокрутив піруету прямо посеред замерзлого двору. Кумедне відео із ним в інтернеті уже багатьом підняло настрій. Не розбухлубився і ось цей молодик, який недаремно взяв із собою на роботу ковзани, бо ж майданчик перед будівлею перетворився на льодову арену. І ні на яку ковзанку йти не треба. А ці хлопчики приїхали ще й ключки та шайбу заходилися грати у хокей просто на заледенілій вулиці. Земельне зухвальство. Із їхньої землі крадуть чорнозем і перетворюють паї на озера, а поліція нічого не чинить. До редакції «Вікон» звернулися жителі села Ходосівка під Києвом. Кажуть, на їхніх земельних ділянках орудують невідомі забудовники. Ще кілька років тому встановили паркани та почали псувати родючі ґрунти. Наш Борис Бондарчук побував на місці конфлікту. Оце моя земельна ділянка, ось тут вся в воді повністю. А ще кілька років тому на цьому місці був сінокіс. Петро Васильович – власник гектара цінної землі під Києвом. Одна сотка тут коштує від 3000 доларів, але продавати йому вже нічого. Родючий чорнозем замінила водойма. Вони помаленьку, ну ці ж бізнесмени загорожували тут усе, загорожували. Тоді пішли пісок виривати, пісок продали повністю і зробили нам озеро таке. На моїй ділянці. Він каже, вирили вони, бо за кілька років, поки на його землі копали, так і не дізнався, хто саме. А поки шукав винних, на озеро перетворили і гектар землі його тещі. Далі вони йдуть, риють. За озером гори ґрунту. Триває будівництво. Біля нього вже зібралися селяни. Петро Васильович не єдиний, на чию землю зазіхнули. Стоїть ворота, ось на нашій землі. Якщо Катерина Климівна на частину своєї ділянки ще може ступити, то іншим до паїв хід закритий. Вже за цим парканом починаються людські ділянки. Що з ними, можна побачити через дірку в огорожі. Видно, що там добряче перекопано.
І створена чергова штучна водойма. За нею новенькі будинки, у якому стані сусідні землі не видно. 11 чоловік у нас зараз, які ми хочемо повернути свою землю. Ми не знаємо, на кого подавати на суд, ми не знаємо власника. У них була вивіска на заборі «Вітаград». «Вітаград» – таку назву має котеджне містечко, яке тут зводять. Це відео процесу будівництва. Там, де колись були поля, тепер широкі водойми. Інформації про забудовника на сайті немає, із доступного лише план будівництва. Ось наші землі, і отут землі. Це в них по плану, наші землі затоплені. Охоронець людей за паркан не пускає. Обурені вони вкотре викликають поліцію. Слідчі не відчиняють. Люди перекривають виїзди з будівництва. Лише тоді до них виходить чоловік, який представляється співвласником «Вітаграда». Називається Анатолієм. Спілкуватися погоджується лише зі слідчою. Люди лютують. Поки ми живі, вам теж життя не дамо. Шакали. Він розповідає, що в нього є всі документи, це буде встановлюватись. Чоловік запевнив поліцію, що будує лише на своїй землі, але документів ніяких не показав. Вирішив він із людьми поговорити. Спитав, на чиїй землі стоять його ворота, і запропонував продати йому ділянку. Катерина Климівна не проти. Він сказав, що завтра подзвонить нам, і ми з ним зустрінемося і послухаємо, що він нам запропонує. Якщо 5 копійок, то за 5 копійок ми не будемо продавати. А водойму для його котеджного містечка, певнить, вирив хтось інший. Навіть якщо вони кажуть, що тут затопили, вивезли пісок, можливо. Я до цього не маю ніякого відношення. Будівництво, запевняє Анатолій, погоджувала сільська рада Ходосівки. Ми їдемо туди, однак землевпорядниця дивується і каже, не могли нічого погоджувати. Земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту. Землі ще не передані сільській раді. Звертайтеся в поліцію. Кримінальне провадження за самоуправство та пошкодження тут землі відкрите ще на початку року. Але слідчі дотепер не встановили, де чия ділянка. Слідчі звернулись до Держгеокадастру з відповідним запитом щодо встановлення, кому наразі належить право власності на цю землю. Анатолій так і не зателефонував Катерині Климівні, на землі якої стоять ворота. Донедавна селяни сподівалися лише на слідство. Тепер думають найняти адвоката, аби зберегти ще не затоплені паї. Якщо не вдасться стягнути відшкодування за зіпсований чорнозем, планують відгородити водойму парканом від збудованих котеджів. То моє. І я хочу, щоб воно було моїм. Борис Бондарчук, Сергій Дикун, програма «Вікна», СТБ. Ковід-цифри в Україні. Маємо новий рекорд утрат. За вчора не стало 285 українців. Зростає і захворюваність. За вчора вірус виявили у 13,5 тисяч людей. Найбільше у Києві, як і вчора, майже 1900 нових випадків. У лідерах також Запорізька, Одеська, Київська та Дніпропетровська області. Але є хороша новина. Одужали за вчора. Понад 15 тисяч українців, тобто більше, ніж захворіли. У Кернеса відмовили обидві нирки. Стан харківського мера різко погіршився. Цю інформацію сьогодні підтвердили у міській раді. Уже понад 3 місяці Кернес на лікуванні у Берліні у клініці Шаріте. Його медичним бортом у тяжкому стані доправили туди ще у вересні. Весь цей час інформації про здоров'я харківського мера обмаль. Спочатку його підлеглі навіть заперечували ковід, але згодом таки визнали, на тлі вірусу у Кернеса виникли ускладнення. Легені були уражені на 70%. Вибори міського голови він виграв заочно у першому ж турі, але цієї середи присяги на першій сесії так і не склав. Та її і не вимагали. Близький друг Кернеса, бізнесмен Павло Фукс, тоді анонсував повернення мера 30 грудня, але сьогодні повідомив про різке погіршення. Кернес на діалізі. Відмовили обидві нирки. І жодних прогнозів німецькі лікарі не дають. Поки півкраїни у кризі, на Запоріжжі оговтуються після небаченого досі шторму. Там цілий тиждень ураган здіймав кількаметрові хвилі у курортній Кирилівці. Море відрізало від цивілізації остров Брючий. Потужні хвилі навіть дісталися баз відпочинку, їх підтопило. Наслідки стихії бачив Андрій Почтів.
Пан Ігор охороняє базу відпочинку на косі Пересип уже зо 15 років. Але такий розгул стихії, певнить, бачить уперше. Щоби двометрові хвилі та потужний вітер кілька діб поспіль трощили всю пляжну інфраструктуру. Були шторми, але такого не було. На цій косі перший раз бачу, щоб таке, такі розрушення були. На узбережжі Кирилівки негода вирувала майже тиждень. Нині вітер слабший, тож мешканці селища оговтуються після шторму, підраховують збитки та хапаються за голови. Бо ж лише на цій базі відпочинку море геть змило. Увесь пляж повертало бетонні блоки, потрощило новенький паркан, навіси та доріжку. Через доріжку Ігорові прикро найбільше, бо проклали її лише цієї весни. Звісно, обідно, як це все зроблено було, красота, все було, а зараз виходить, що... На другій Кирилівській косі, що частіше потерпає від міжсезонних штормів, стихія наробила ще більше лиха. На Федотовій косі ситуація ще гірша, бо тут під час штурму море просунулося вперед метрів на 200 і геть затопило зо півтора десятки баз відпочинку. У рибальських гумових штанах із чоботами центральною вулицею Федотки, як тут називають косу, крокує пані Валентина. Жінка наглядає за базою відпочинку. Отак було, чуть вище коліні. Ну, шла, ми вже привикли, я тут 19 років роботу, я вже не один потоп пережила. Так що для мене нічого страшного. А для того, щоб пересидіти зимову негоду на косі, Валентина завжди має припаси – дрова та харчі. Ми запасаємося ще в сентябрі, ви що? Картошку, луку там такою. Із запасами, каже селищний голова Кирилівки Іван Малєєв, сидять і кілька десят доглядачів у баз відпочинку на острові Бирючий, який негода буквально відтяла від великої землі, розмивши єдиний туди ґрунтовий шлях. Перші 500 метрів дорога залита, далі дорога чиста. Проїхати можна, тобто там не дорожні. Все. Ну, чтобы было понятно, всегда, когда осень у них на Золотом берегу, да, в связи с этими штормами, то есть смотрят погоду, они там всегда делают себе запасы еды, продовольствия. Жителям Кирилівки нині лишається хіба що чекати з моря погоди, щоб коли вже зовсім зійде вода, взятися за відновлення пошкоджених баз і встигнути відновити все до нового курортного сезону. Будем ждать, сойдет. Сколько раз ходила, еще сойдет. Андрій Почтєв, Артем Дежанков, програма «Вікна», СТБ. Цвинтарна ялинка до свят. У місті Дубно на Рівненщині здогадалися поставити її у центрі міста. Забрати з кладовища це дерево неодноразово просили самі містяни, адже воно занадто виросло і могло пошкодити надгробки. Але про те, що зрубану ялинку можуть встановити у центрі на Новий рік, люди і подумати не могли, і називають це абсурдом. Мовляв, який святковий настрій може створити дерево із цвинтаря? І хто ж тепер захоче робити святкові селфі на тлі погребальної ялинки? Можливо, я виглядаю на фоні цієї красуні ялинки, як снігурка, проте відчуття у мене майже ніяк не святкові. А все тому, що дану ялиночку привезли нам з вами, мешканців міста Дубна, з місця, ну, аж ніяк не святкові, а саме кладовище. Це куди? Сюди діти не прийдуть. Я боюся, не хочу нічого казати. Рішення встановити ялинку на головній площі міста ухвалив мер Дубна. Каже, нічого страшного в цьому немає. Мовляв, усі ми пішли із землі, тож боятися кладовища не треба. А влада убила двох зайців і від аварійного дерева цвинтар розчистила, і бюджетні гроші заощадила. Більше 50 тисяч зекономили. Тому їх ці гроші виконали для того, щоб прикрасити її новими форматом нових ігрушок і так далі. Що в нас буде ялинка в цьому році дуже гарна. Українці з онкологією, гепатитами, туберкульозом та ВІЛ-СНІДом наступного року можуть лишитися без безкоштовних ліків. У державному підприємстві медичні закупівлі України заявили, не встигають провести тендери на суму, вдумайтеся, 9,5 мільярдів гривень. Відповідний звіт оприлюднили на засіданні Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації. ОДП медичні закупівлі звинувачують у зриві процесу Міністерства охорони здоров'я. Мовляв, там гальмують їхню роботу.
На превеликий жаль, частина цих коштів вона згорить в кінці року, просто тому що є така недбалість і непрофесійність Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні велика частина тендерів навіть не розпочата, а деяка частина лише в процесі. Якщо тендер розпочинається тільки зараз, то ліки по цьому тендеру можуть приїхати в Україну лише через півроку. Тобто найближчі місяці пацієнтів з такими захворюваннями будуть переривання лікування. Повна нездатність міністерства проводити тендери для закупівель призвела до того, що пацієнти з такими захворюваннями просто залишаться без ліків. У партії «Голос» наполягають, треба негайно взятися до вирішення проблеми на найвищому рівні. Інакше через відсутність ліків деякі пацієнти можуть не вижити. Варто зазначити, що конфлікт між керівництвом МОЗу та держпідприємства медичні закупівлі триває ще з весни. Вони знову зробили це. Хороші новини від наших трансплантологів. Вони вперше пересадили нирку дитині від посмертного донора. Орган отримала 3-річна дівчинка. Власні нирки в неї відмовили влітку. Операцію цієї ночі виконали в інституті Шалімова, де також пересадили ще одну нирку та печінку. А серце теж забилося в іншій людині. І наш Артем Сорокін бачив цю особливу мить. За цими дверима у ці секунди усі лікарі дуже хвилюються. Надвідповідальний момент – це перша трансплантація в інституті серця, яка відбувається без директора Бориса Михайловича Тодурова. Він мав терміново сьогодні полетіти у справах, і замість нього трансплантацію виконує завідувач відділення трансплантації Гаврило Ковтун. На операційному столі зовсім молодий хлопець із важкою недугою серця. Пацієнта звати Євген, і йому 34 роки. Ми не встигли поспілкуватися з ним до початку операції. Все відбулося дуже швидко. Новина про те, що трансплантація таки відбудеться. І поки ми їхали від каналу, Євген вже примчав до інституту серця і вже під анестезією. Як вам вжилося? Він сказав, що дуже-дуже важко. Дуже важко. Представляєте, як молода людина, яка не може встати, тому що наступає одишка. Розумієте, він не може 2 метри пройти. Для інституту серця кожна трансплантація – це подія. Це можна зрозуміти з того, і скільки лікарів досвідчених і молодих збирається навколо одного столу. Одні оперують, інші усе фільмують, а треті в коридорі, затиснувши кулачки, дивляться у вікна будівлі навпроти. Це лікарня швидкої допомоги. І просто у ці секунди там відбувається забір органів у донора. Ото стільки людей там, да, стоїть, да, зараз? Там же ще печоночники, мочечники. Да. Там... Боже, скільки там людей. Ось це столичний інститут серця, а поруч лікарня швидкої допомоги. Між ними якихось кількадесят метрів. І саме сюди, до лікарні швидкої допомоги, доправили пацієнта з важким вогнепальним пораненням голови. На жаль, тутешні медики змушені були констатувати смерть головного мозку, і родичі пацієнта були не проти, аби він після своєї смерті став донором і своїми органами врятував життя одразу 4 людей. Минутку уваги, минутку тишини. Давайте на мовчання поблагодаримо родственників пацієнта і віддадимо дань уваження чоловіку, благодаря согласию його родственників, нашим усиллям нам удастся спасти несколько жизней, разрез. В донора вилучають серце, печінку та 2 нирки. Боже, уже серце в контейнері, зараз його нести будуть. Все, наші вже виходять, да. 4 чоловіка сьогодні отримають життя. За кілька хвилин бригада з зеленим боксом, в ньому донорське серце, вже біля реципієнта. Переживаєш перед кожною операцією, і ти розумієш, що це життя чоловіка, і трансплантація, вона... не терпить ошибок. На час трансплантації замість хворого серця пацієнта кров по організму розганяє ось ця машина. На кардіомоніторі – 0. Просто лінія. Тут нема ні одного скорочення серцевого, ніякого. Хворе серце Євгена вилучають. Воно величезних розмірів. У половину більше, аніж зазвичай. Коли сказав, ого, яке велике серце, ну, от по весу воно десь було кілограма 2,5-3. Ця хвороба називається дилатаційна кардіоміопатія. І це смертельна хвороба, від якої серце може спинитися будь-якої миті. І саме трансплантація, пересадка серця була єдиним порятунком для 34-річного чоловіка. А ось у пакеті і донорське серце. Повністю здорове, кажуть лікарі. Нове серце просто потонуло у грудях пацієнта, які були розтягнути попереднім хворим органом. Коли ми опустили брюшну в грудну полость,
Ну, просто, знаете, как мячик, маленький мячик положить на дно ведра большого. Ну, потім легкі це все подожмуть, і все буде добре. 5 годин безперервної роботи. Надвідповідальний момент. Нове серце починає самостійно битися у грудях. Коли серце починає йти, повірте, це ні з чим не сравнимое чувство, коли ти бачиш на електрокардіограмі серце починає сокращатися, коли ти бачиш, як воно набирає артеріальне давлення. Це фактично... Вторая жизнь, начинается у человека вторая жизнь. Євгена переводять з операційної до реанімації. Тут він вперше відкриває очі. Пить хочеться? Хочеться. Вам вас болить? Больно? Не больно. Хорошо. Все, треба поспати. Все, закриваємо очі і спимо, давай. Ранок наступного дня. Отлично, я себе чувствую. Ще вчора казалось, що я сидів на роботі. Вечером я уже здесь, утром у меня уже новое сердце. У вас дитинка маленькая, знаю. Да, появилась полтора месяца ей. Спасибо докторам, я надеюсь, она увидит папку. Донечка Емма дуже переживала за тата, як і дружина. Вона якраз прийшла навідати чоловіка. Обійматися поки не можна, але тепер вони готові трошки потерпіти. Я люблю вас. А ми тебе любимо. Артем Сорокін, Дмитро Строкач, програма «Вікна», СТБ. Вікна повертаються. Винен. Така ухвала суду у Дніпрі. Відмовили генерал-майору Вікторові Назарову у задоволенні апеляційної скарги. 3 роки він намагався оскаржити вирок, ухвалений Павлоградським судом. Його засудили до 7 років за службову недбалість. Нагадаю, у червні 14-го загинули 40 десантників і 9 членів екіпажу літака Іл-76, які збили бойовики в небі над Луганським аеропортом. Тоді Назаров був начальником штабу АТО. За даними слідства, він мав розвіддані про наміри бойовиків, утім не скасував виліту. Попри рішення Павлоградського суду, за ґратами Назаров не провів ні дня. Всі 3 роки він оскаржував вирок в апеляції. Батьки загиблих десантників не стримували сліз, кажуть, уже зневірились у тому, що Назарова покарають. Чувствую, что все-таки, наверное, есть Бог на свете, что есть справедливость все-таки, что он ответит за смерть 49 мальчишек. Честно говоря, нет. Я уже не ждала этого решения. Назаров в останньому слові сказав, не братиме на себе провини терористів. Це вони спричинили масову загибель. Сьогоднішнє рішення він назвав ганебним і зазначив, судді так вирішили, бо злякалися резонансу, а сам він ладен дійти до Європейського суду з прав людини. Я начебто робив це з непрямим умислом. Тобто в мене був такий умисел, за їхню логіку, щоб спричинити цю шкоду. Ну, це взагалі, як то кажуть, бринцеві кобили. Генерал Збройних сил України по недолугому, по безпідставному обвинуваченню ніколи не визнає себе винним. Після фінального засідання Назарова під варту не взяли. Адвокат потерпілих пояснив, сьогоднішнє рішення передадуть до суду першої інстанції у Павлограді. Уже там судді нададуть всю інформацію правоохоронцям. І саме поліція має взяти Назарова під варту. Уся процедура займе день-два. За крок до легалізації абортів в Аргентині нижня палата парламенту підтримала узаконення переривання вагітності. І це після цілої доби обговорення. Проголосували депутати о 6 ранку. Тепер це має зробити Сенат. Активістки, які кілька років боролися за легалізацію абортів, вітали одне одну в парламенті. А на вулиці, де зібрались тисячі жінок, новину зустріли шаленим сплеском емоцій. Досі в Аргентині переривання – це злочин. Жінка може потрапити за грати на 4 роки, а лікар – на 6. Аборти дозволені лише у разі зґвалтування та загрози життю матері. В Україні вагомий вплив має католицька церква, яка виступає проти абортів. Благодійна акція стартувала у Дніпрі. Квіткові магазини за зниженою ціною збувають спеціальні пакунки із рослинами, а гроші передають на закупівлю мийних засобів та обладнання, щоб очистити будинки від намальованих посилань на канали збуту наркотиків. Юлія Любарчук більше.
Наші коробки, які прилетіли до нас прямо з Нідерландів. Свіжа поставка, яка у нас була 2 дні тому. Продавчиня Катерина показує коробки з квітами. Їх продадуть, а на виручені гроші придбають обладнання для миття фасадів від реклами наркодилерських інтернет-каналів. Рослини пропонують коробками. У кожній – по 4 квітки. Маленька в нас коштує 200 гривень, середня – 350 і велика – 500. Те, що там знаходиться, насправді воно так не коштує, набагато більше воно коштує. Ми знали, що ми ризикуємо, але ми знаємо, заради чого ми ризикуємо. До акції долучилися 7 квіткових магазинів Дніпра. Замовити бокс можна онлайн або ж забрати у крамниці. А ось і перші клієнти. Люди кажуть, купують квіти не лише для себе, але й на подарунки близьким. Ціна дуже вигідна, тож беруть одразу по кілька упаковок. Конкретно даної акції я участвую скоріше для того, щоб порадувати родственників, тому що це вже 3-я коробка. Здесь фіалка, роза, Ланхоя и, насколько я помню, бегония. Отдельно каждый цветок, то отдельный цветок стоил бы 250-300 гривен один каждый. Ну, так, действительно, цветы прекрасного качества. 350 тисяч гривень. Саме стільки планують зібрати організатори заходу, щоб придбати спеціальне обладнання для миття фасадів. Це буде декілька спеціальних пристроїв з різними насадками додатковими, з різними режимами. І крім того, це будуть спеціальні хімічні засоби, які будуть змивати додатково, тому що самої води таких ерхерів, на жаль, малувато для змивки ось таких от аерозолівих написів. Боротьба з наркотиками – це боротьба за здоров'я нації, за здоров'я населення. За перший день акції волонтери продали 250 боксів із квітами. Це чверть від усієї кількості. Тож не мають жодних сумнівів, що силами дніпрян зберуть всю необхідну суму на купівлю спецобладнання. І вже до нового року місто вдасться очистити від згубної реклами. Юлія Любарчук, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ. Урятувати із крижаної пастки. 40 черепах довелося рятувати із крижаного столичного озера. Рептилії не змогли залягти на дно, примерзли панцирями. Їх помітили зоозахисники і привезли до ветеринарів. А ті були шоковані, бо серед них наші болотяні і знайшли зо півтисяча десятка американських черновоновухих. Анастасія Чкалова далі. Я зараз вперше в житті провідуватиму ушпиталених черепах і дуже хотіла їм щось принести, але ветеринари мене попередили, ніяких смаковиків з собою брати не треба, тому що вони в дуже поганому стані і навіть ще поки не їдять. Такий вигляд має черепашечий стаціонар. У контейнерах тварин гуртують по кілька, окремо тих, хто одужує, окремо черепах, яким пощастило менше. Ушкоджених, виснажених, ба навіть покалічених. В неї є травма панциря і там доволі глибокий свищовий хід. Ми його почистимо і закриємо. Як пломбу роблять, так? Так, фотополімером, як пломбу, за пломбу. Ось як цих черепах діставали із криги. Рятувальники вночі розпилюють бензопилою лід на одному зі столичних озер. Ледь живих одну за одною тваринок дістають із води. Хоча у цю пору вони б мали вже заритися глибоко у мул і впасти у зимову сплячку. Та озеро обміліло, зариватися черепашкам виявилося нікуди. Черепаха. У нас в Україні живуть ці товариші, це європейська болотна черепаха. Це єдиний вид черепах у нашій природі. Прісноводні, темного кольору, в жовту цяточку. Самця очі карі, а у самки очі жовтенькі в крапиночку. Вони добре адаптуються до заморозків, звісно, якщо в озерах рівень води не падає. Та серед 40 врятованих черепах ветеринари впізнали 5 американських, які зовсім не мали би крижаніти у столичному озері. Вони не є природним жителем наших водойм. Звідки ж тоді вони взялися? Від людей? Це людська недбалість і недолугість. Це червоновуха. Американська черепаха. В Україні таких розводять у неволі, на продаж. Люди їх часто купують, не беручи до уваги, що живуть ці черепахи по 35 років. Нам привозили їх з фонтанів, нам привозили їх від смітника у грудні місяці, вибачте. Звідки тільки вони не потрапляли до нас, ці нещасні червоновухі черепахи. Вони жертви того, що вони, коли продаються, вони маленькі і дуже мало коштують.
А ще вони не вміють зимувати. У нього відморожені повністю фаланги пальців, з нього залишилось два кігтика на цій лапі і два кігтика на цій лапі. Лікують тваринок ветеринари безкоштовно, медикаменти та контейнери купили благодійники. З українськими черепахами усе просто. Вони вже потрохи впадають у сплячку, а весною їх випустять у водойму. З американськими покинутими складніше. Прилаштувати, я вам скажу, червоновуху дорослу черепаху доволі складно кудись. На нього поки нікого немає. Єдине, про що просить Людмила, щоб люди були трошки відповідальнішими і перш ніж завести тварину, добре подумали, чи готові за нею доглядати. Анастасія Ячкалова, Юрій Долгоручко, програма «Вікна», СТБ. Зазвичай по п'ятницях у «Вікнах» хвилина мовчання по загиблих на фронті. На щастя, цього тижня без втрат. Перемоги нам і бережіть себе.